Тротуари біля прикордонної академії чисті та їх продовжують розчищати після вчорашнього снігопаду. Вулицею прогулюються поліцейські в формі та штатському. Сьогодні військовий виш, навідається голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Його в товаристві 12 народних депутатів та голів обласної ради і облдержадміністрації зустрічають на вході офіцери навчального закладу. Духовий оркестр виконує гімн України. Представники мас-медіа спостерігаються з контрольно-пропускного пункту. Спікеру українського парламенту показують усі новинки матеріально-технічної частини академії. На ознайомлення із кожним об'єктом у цій поїздці Дмитро Разумков мав 50 хвилин. Чи можна ознайомитися за такий швидкий час? Ну, я бачу, це досить велика кількість поїздок, велика кількість зустрічей, як на один день. Я не знаю, наскільки можна глибоко вникнути питання там за годину часу. Мас-медіа тим часом зібрали у фойє академії на брифінг спікера. Дмитро Разумков розписується в книзі видатних гостей академії та починає спіч. Я сьогодні дуже радий бути тут. Є дійсно важливі речі, які об'єднують, незважаючи на партії, незважаючи на лозунги, незважаючи на прапорці, для того, щоб зробити правильні, корисні речі для держави. За словами Дмитра Разумкова, чотирьом викладачам академії він вручив грамоти, п'ятому викладачеві та одному курсанту подарував годинники. За що навіть не треба говорити, 16 загинуло, а 4 з них стали героями України. Я думаю, що це більш ніж чітка відповідь на те, хто на що заслуговує. І те, що ми сьогодні робили, грамоти від Верховної Ради, цінні подарунки, ну це найменше, що ми можемо зробити. За його словами, на відвідинах АЕС про третій та четвертий енергоблоки, які в 2020 році відвідав президент Володимир Зеленський, сьогодні не йшлося. На запитання, чи добудовуватимуть їх, відповідає. Розрахунки, про які ми сьогодні вели мову, станом на 2017 рік, вони складали 74-75 мільярдів гривень. Ці кошти також треба закладати або в бюджеті, або шукати інші шляхи фінансування цих проєктів. Регіональний аналітик руху «Чесно» Олег Черненко вважає. Це не зовсім робота якраз спікера парламенту, голови парламенту, адже ну, він має організовувати роботу Ради. Ну і там ще написано в Конституції і в регламенті, що він має представляти Верховну Раду. Навіщо тоді депутати наші місцеві, локальні, якщо сюди приїжджає з проблемами знайомитись сам спікер? Дмитро Разумков розповів про військовий госпіталь та нове медичне устаткування і освітянські питання Хмельниччини, з якими, каже, ознайомився. Це може бути піар-хід насправді, тому що ну це про приїзд голови парламенту будуть говорити сьогодні, будуть говорити весь тиждень точно і будуть говорити якраз в розрізі, ну, що він як представник парламенту, в якому є монобільшість однієї політичної сили. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.